Кінець лютого 2014-го. Крим на порозі окупації. На півострові з'являються зелені чоловічки, активізуються колаборанти, в тому числі і в Керчі, де базується 23-й загін морської охорони Держприкордонслужби України. Підрозділ на той час очолює капітан першого рангу Юрій Лошак. По місту Керч почали пересуватися якісь незрозумілі вантажівки, то або то без номерних знаків, або то були номери, військові номери Чорноморського флоту Російської Федерації. На паромі переправлялось дуже багато козаків. Вони були всі ряжені, споряджені, там, з папахами своїми, там, шашками. Там. Нас і дивувало, і в той час ми розуміли, що щось відбувається таке неординарне. Морські прикордонники ухвалюють безпрецедентне для себе рішення. В ніч на 1 березня виводять корабельно-катерний склад Керченського загону в Азовське море. До Бердянська 11 кораблів та катерів. Пробиваються скрізь шторм та кригу. На борту майже сотні військових. Оце було складно, тому що ніч, штормова погода, лід. Наші катери, вони мали корпус алюмінієвий, товщина не дуже така, 3-4 міліметри. І вони взагалі не пристосовані для того, щоб використовувати їх в таких умовах. А вже наступного дня у самій Керчі озброєні люди прориваються на територію загону і стає зрозуміло, ризиковий перехід по морю, по суті, врятував кораблі та катери від захоплення, а північну частину Азову – від російського панування. Якби ми не вийшли, то цей би морський відрізок від Маріуполя і до Криму по морю, він би був незахищений, неприкритий, просто з моря могли б заходити хто завгодно. З того часу загін базувався у Маріуполі, змінив назву на Маріупольський та прикривав з моря Донеччину, де вже точилися бої. 31 серпня 2014 року підрозділ зазнав перших втрат. З берега ворог підступно обстріляв керованими ракетами два катери, що перебували у морі. З 12 прикордонників врятувати вдалося лише 10. 5 чи 6 ракет попало в катер. Катер почав горіти, був вибух. Два чоловіка, командир катера Денис Петухов і сигнальщик Богдан Тищенко, вони пропали безвісти, ми їх так і не знайшли. Це був дуже трагічний день такий для нас, для нашого загону, ну і для кожного військовослужбовця. І знову лютий, і нові випробування. Повномасштабне російське вторгнення 23-й загін морської охорони зустрів на бойовому чергуванні у Маріуполі. Завданням було максимально стримати переважаючі сили противника. І якраз першими ми зустріли ворога. Першими. І незважаючи на те, що ворог застосовував і корабельну артилерію, авіацію, і різні сили і засоби, загін продовжував виконувати завдання по охороні і обороні міста. Вони стежили за акваторією та оперативно передавали координати ворожих цілей береговій артилерії ЗСУ. Крім того, блокували доступ до Маріупольського порту. І це щохвилини, ризикуючи бути виявленими та знищеними. Наші підрозділи перекрили входи до порту, затопили декілька суден забезпечення для того, щоб не допустити проходу ворожих російських кораблів в порт і висадки десанту. Російський штурм швидкий, він не вдався, і почалась довга облога і бої за Маріуполь. Морські прикордонники, звичайні мотористи, матроси, радіометристи взяли в руки зброю та разом з іншими підрозділами гарнізону пішли захищати місто, яке ворог взяв у оточення. Учасники оборони згадують жорстокість, з якою росіяни знищували Маріуполь. З 2 числа бої пішли дуже інтенсивні, і артилерія ворога вона не відпочивала взагалі. Російські війська били і по цивільних об'єктах, по лікарнях, по школах, садках, там, де могли скупчуватись люди, вони просто бачили велику кількість людей і наносили туди удар. Але треба було вистояти. Під час вуличних боїв ворожі танки впритул обстрілювали квартали, але не могли вибити українських захисників. Увічі росіяни почали просто підпалювати будинки. Вони прийшли до такому виводу, що краще всього, щоб нас викорити, це підпалити, тому що нам прийдеться покинути позицію. Ну, я вам скажу так,
ми до останнього там тримались, от підпалений, тримаємося, там переміщаємося з одного поверху на другий. Потім, коли вогонь переміщається на інший під'їзд, ми обратно повертаємося в той згорівший під'їзд. І то є, як би, і вони думають, блін, да що ж таке, ми вроді спалили все, вони все одно там сидять. Тобто, от настільки, і вони вже не знали, що робити. Втім, зростала і кількість поранених серед захисників. Єдиний шпиталь, де їм могли надати допомогу, працював на комбінаті «Азовсталь». Але дістатися туди можна було тільки по воді, тож морські прикордонники організували евакуацію поранених на катерах. Пересувалися вночі в максимальній тиші, щоб не видати себе. Вони використовували ні ліхтарі, ні засоби навігації, жодного світла не повинно було бути на човні. І тому наші хлопці виконували ці завдання майже наосліп, але змогли, вони доказали, що вони моряки, які на своїй землі, на своїй воді, і Бог нам допомагає. Згодом маріупольський гарнізон укрився на Азовсталі, оборонявся до останнього, але у травні за рішенням командування був евакуйований. Бійці потрапили у полон, в тому числі і морські прикордонники. Василь Мажаров у полоні був 10 місяців. Розповідає, як гідно трималися сталеві люди. Є навіть такі хлопці, я іноді на них дивлюся і думаю, це в них вистачає духу. Їх навіть питають, зараз з полону тебе, коли вийдеш, тебе обміняють, далі підеш воювати? І він прямо так і каже росіянам, да, я піду далі воювати. Тобто є навіть такі хлопці. Під час оборони Маріуполя загін втратив побратимів та десятки бійців і досі вже більше року у російському полоні. Тож одне з головних завдань зараз – повернути бранців додому, розповідає військовослужбовиця Наталія Чертова. Її чоловіка лише нещодавно вдалося повернути з полону. Це була вічність. Ти дивишся кожен час новини. Ти цей телефон просто його мучиш, хоча б щоб хоч якісь новини, живі, здорові, де вони, що вони. І я не знаю, це ти не живеш, ти просто існуєш. Тому, ну що можу сказати, важко, дуже важко тим жінкам, матерям, дружинам, родичам, які чекають і не знають, де їхні рідні. За героїзм, виявлений під час захисту суверенітету України, президент нагородив 23-й загін морської охорони відзнакою за мужність та відвагу. Наразі підрозділ перебуває на Одещині. Після маріупольських подій він був передислокований. На даному етапі загін практично відновив свою боєздатність і готовий виконати завдання за призначенням. 31 липня загін відзначає день свого заснування. 29 років тому він був утворений у місті Керч. У стратегічних же планах морських прикордонників 30-річчя підрозділу у наступному році зустріти вже саме там, в своєму історичному пункті базування. Хотілося б на своєму катері, так як я командир катера, вернутися до Криму та підняти там флаг України та флаг Державної прикордонної служби та флаг морської охорони 23-го загону. Це було б дуже символічно і мрія би моя б збулася. З Одещини з вірою в перемогу Андрій Анастасов, Євген Бригар, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».